Це був його перший і останній бій у Львові. Попрощалась із бійцем Айдаро, відомим львівським фотокореспондентом і пластуном Віктором Гурніком. Поблизу міста Щастя під час визволення 32-го блокпоста він намагався вивезти на автомобілі поранених десантників і сам потрапив під мінометний обстріл. Осколок пройшов крізь пластини бронежилета і зачепив важливі життєві органи. Поховали героя на Личаківському цвинтарі. Віктор Гурняк загинув у своєму першому бою після кількамісячного волонтерства і доставки військовим на Донбас. Найнеобхіднішого він сам став бійцем добровольчого батальйону «Айдар». Разом із товаришами потрапив під шалений мінометний обстріл. Мав вивезти ще двох поранених, але в машині не завівся, не спрацював акумулятор, він міг завестися. Він замість того, щоб кинути ту машину, як йому сказали, він почав переставляти акумулятор з одної машини в іншу. І в той час вистрілив міномет. И осколок его зачепил. Я такого минометного огня, пройдя всю Луганскую область, еще не видел. Минометный огонь был профессиональный. Это не просто какие-то шахтеры, металлурги и тому подобное воюют. Это воюет российская армия. На похороні Віктора Гурняка тисячі людей, серед них і пластуни з усієї України, адже загиблий був членом організації «Пласт». Жалобна хода пройшла всім містом аж до Личаківського кладовища. На цвинтарі почесна варта з пластунів. У кожного у руках фото загиблого. Гартик, так називали Віктора найближчі друзі. Кажуть, він був світлою і завжди усміхненою людиною. У 27-річного бійця залишились дружина та дворічна донька, а також батьки і молодший брат. Ти в мене був один, єдиний, найкращий. Вітя, чого ти нас покинув? Ти був для мене великим героєм. Не плачте, люди, а смійтеся, бо він завжди посміхався, навіть коли йому було важко. Однак Віктор Гурняк був відомий іще до початку бойових дій на Донбасі. Його фотографії друкували українські та закордонні інформагенції. З останніх – серії про зимові протести у Києві, українську армію та його рідний батальйон «Айдар». А ще Віктор Гурняк зіграв в одному з кліпів пророчу для нього роль – патріота, який гине за Україну. Потрібно йти, потрібно брати зброю, і право на життя відстояти в горнилі бою. Він дотримався присяги пластуна і загинув за Україну. Віктора Гурняка посмертно нагородили найвищою пластовою нагородою «Залізним хрестом». Поховали бійця на Личаківському кладовищі із військовими і пластовими почестями. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2.